Спільна протидія російській агресії постала серед головних тем зустрічі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з колегами з Балтійських країн. Очільники урядів проводять зустріч у Києві, говорять про безпеку та реформу в Україні. Естонія, Латвія, Литва обіцяють і надалі підтримувати нашу країну у питаннях безпеки та євроінтеграції. Натомість Київ закликали якнайшвидше подолати корупцію, яка нищить імідж України у Європі. Хочу ще раз, шановні колеги, подякувати вам і в повній солідарній підтримці України щодо питань безпеки. Ми високо цінуємо, що ви з першого дня російської агресії називаєте речі своїми іменами і не приховуєте щось від своїх народів і від суспільства в цілому, коли даєте оцінку тому, що відбувається сьогодні з боку Російської Федерації по відношенню до нашої країни.